Привіт! У нас урок математики. На сьогоднішньому уроці ми будемо з вами говорити про інші одиниці площі і співвідношення між ними. Що ж таке інші одиниці площі? Тобто, що не тільки може бути сантиметр квадратний чи квадратний сантиметр, так? Потім може бути також як міліметр, дециметр, метр. Отже, зараз ми про це з вами і поговоримо. Тому розкриваємо підручники на 128 сторінці. Так, і записуємо 1 квітня – класна робота в своїх робочих зошитах. 1 квітня – класна робота. Записали? Молодці. Отже, записуємо номер 298. Пишемо номер 298. Отже, читаємо з вами. Доповни речення. Квадрат зі стороною, так? Отже, давайте з вами зараз зразу поглянемо, що у нас є. В 298 номері у нас є 5 завдань. Тому ставимо ми цифру 1, так? Будемо виконувати з вами перше завдання, цифра 1. Читаємо. Квадрат зі стороною. Отже, якщо у нас квадрат, значить, що всі 4 сторони у нас є рівними. Квадрат зі стороною. 1 сантиметр має площу. Тобто, що ми маємо зробити? 1 помножити на 1, вийде що у нас? 1, що квадратний сантиметр, можемо говорити, або сантиметр квадратний. Так, як ми говорили, 1 на 1 буде 1. Значить, пишемо як? 1 сантиметр квадратних. Добре, ставимо кому? Далі. Квадрат зі стороною 2 сантиметри має площу. То як ми тут маємо робити? 2 помножити на 2, так, бо в квадрата всі сторони рівні, буде скільки? 4. Значить, як це буде? 4 сантиметри квадратних. Є. Наступне. Квадрат зі стороною 5 сантиметрів має площу. Тут як визначаємо? Також дією множення. Ми що робимо? Якщо в нас є квадрат, так, і ця сторона має 5, значить всі інші також 5. А щоб визначити площу, то ми що робимо? Так, одну сторону множимо на другу. Тому якщо сторона у нас має 5 сантиметрів, то площа буде яка у нас? Так, ми маємо 5 помножити на 5. Буде скільки? 25 сантиметрів квадратних. Є. Перше виконали. Переходимо до другого. Ставимо цифру 2 і записуємо. Тепер у нас що є? Квадрат зі стороною 1 міліметр має площу. Що ми робимо? 1 міліметр ми множимо на 1 міліметр, так? І в нас що виходить? Але дивіться, як ми читаємо. Ми читаємо, що це 1 квадратний дециметр. Тобто ми спочатку читаємо, що так, квадрат наш, так, квадратний, а потім в чому у нас вимірювалось. Якщо тут у нас вимірювалось дециметр, значить ми так і читаємо. 1 квадратний. О, я перепрошую, я перескочила, ми зараз на міліметрах. Тобто, ми так і читаємо 1 квадратний міліметр. Тобто, якщо у нас є, так, міліметр, і там стоїть 2, то ми спочатку читаємо квадратний, а потім міліметр. Тобто, що у нас виходить? У нас виходить, що квадрат зі стороною 3 міліметри має площу. Що ми маємо робити? 3 міліметри множити на 3 міліметри. І це у нас виходить скільки? Так, 9 міліметрів квадратних. Записуємо. Так, записали. Але ми читаємо як? 9 квадратних міліметрів. Є? 9 квадратних міліметрів. Молодці, переходимо далі. Третє завдання. Наступне, що у нас є? Квадрат зі стороною. 1 дециметр має площу. Що роблять? 1 дециметр множить на 1 дециметр. Виходить, що 1 квадратний дециметр. Так, як ми з вами щойно говорили. Наступне. Квадрат
зі стороною 4 дециметри має площу. Що ми робимо? 4 дециметри множимо на 4 дециметри. І що у нас виходить скільки? 16, так? 16 квадратних дециметрів. Так, ось 16 квадратних дециметрів. Є. Кому? У нас є далі. Квадрат зі стороною 6 дециметрів має площу. Що ми робимо? Ми 6 множимо на 6. Виходить скільки? 36. Отже, що ми? 36 квадратних дециметрів. Є. Отже, ставимо тепер цифру 4. Читаємо. Квадрат зі стороною 1 метр має площу. 1 метр на 1 метр дорівнює як 1 квадратний метр. Так? Є. Далі що в нас? Квадрат зі стороною 7 метрів має площу. Що ми маємо робити? Ми маємо 7 помножити на 7, так? Буде скільки? 49. Записуємо. Так. 49 метрів квадратних. Або що? 49 квадратних метрів. Так. Ми спершу читаємо нашу двіючку. Ми знаємо, що це є квадрат, так? Значить, що? 49 квадратних, так, метрів. Добре, кому наступне? Квадрат зі стороною 9 метрів має площу. Тому що маємо робити? 9 помножити на 9. Добре, буде скільки? 81 метр квадратних. Так? Або що? Як ще можна читати? 81 квадратний метр. Добре, переходимо до наступного. Ставимо цифру 5. Є. Що у нас є? Квадрат зі стороною 1 кілометр має площу. Ну так, ми знову 1 на 1, виходить, що 1 квадратний кілометр. Далі що у нас є? Квадрат зі стороною 8 кілометрів має площу, яку? Так, 64 квадратних кілометри. Як ми це дізналися? Ми, бо ми 8 множили на 8. І у нас виходить 64, так, квадратних кілометрів. Ой, я пропустила ось. 64, так, квадратних кілометрів є. Наступне, що у нас? Квадрат зі стороною 20 кілометрів має площу. Будь ласка, самостійно визначте його площу. Я зачекаю. Визначили, і у вас мало вийти 400 квадратних кілометрів. Отже, є. Ми з вами виконали номер 298. Добре, переходимо до номера 299. Отже, яке в нас стоїть завдання? Накресли квадрат зі стороною 10 сантиметрів. Отже, що у нас має бути? Але тут нам знадобиться будь-який кольоровий олівчик, який ви собі забажаєте, який візьмете. Отже, як ми працюємо? Таким, нам спершу потрібно записати, що це номер 299. Записуємо в своєму робочому зошиті номер 299. Є. Далі, накресли квадрат зі стороною 10 сантиметрів. Якщо у нас ставлено квадрат зі стороною 10 сантиметрів, значить, що у нас всі сторони мають мати як також 10 сантиметрів. Тому беремо олівчик, лінійку і креслимо квадрат, де в нас є 10 сантиметрів. Це більше така вправа, щоб ви так собі Ой. Трошечки я зменшу, добре. Так, це моїх 10 сантиметрів.
Так, ми зараз зробимо. О. Так, чекайте, я забула. Тобто я накреслила свій квадрат, який має що? 10 сантиметрів. Тобто тут є в нас 10, тут 10, тут. Накреслили. Тепер нас пише. Уяви, що це підставка для твого горнятка з чаєм. Так? Тобто у нас підставка квадратної форми. Засічи 1 хвилину і розмалюй підставку. Тепер наше завдання яке? Зараз берете в руки кольорові олівчики, олівчик, так? І я засікаю 1 хвилину, і ви спробуєте за 1 хвилину розмалювати цей ваш квадрат, вашу підставку. Готові? Отже, зараз я скажу, коли. Хвилина пішла. Починаємо. Я засікла. Розмальовуєте. Так, у вас ще є достатньо часу, пройшло лише 20 секунд. Так, пройшло 40 секунд, залишилось 20. Все, час вийшло. Якщо встигли, молодці. Якщо ні, нічого страшного є. Далі що в нас пише? Дізнайся, яку площу займає підставка. Отже, що? Шукаємо з вами площу, так? Отже, ви шукаєте знизу вашого квадрату, а я тут зверху, так, щоб було. Отже, що ми пишемо? S дорівнює, як ми шукаємо, що робимо? 10 сантиметрів множимо на що? На 10 сантиметрів. Отже, 10 ми множимо на скільки? На 10 дорівнює скільки? Так, 100 сантиметрів. Так, як ми читаємо? Ой, 100 квадратних сантиметрів. Що ми? Ви знайшли нашу площу. Є, молодці. Тепер виконуємо завдання 300, але усно. Тепер дивіться, в нас ще є такий довідничок. Це те, що ми щойно шукали з вами площу. 10 сантиметрів на 10 сантиметрів виходить що? 100 квадратних сантиметрів. Але ми всі знаємо, що 10 сантиметрів – це є 1 дециметр, так? І в нас є, що 1 дециметр на 1 дециметр виходить 1 квадратний дециметр. Є. Отже, 1 квадратний дециметр – це є 100 квадратних сантиметрів, так? Добре, переходимо до номер 300 усно. Є. Отже, що в нас є? Щоб виготовити дзеркало, майстер постріблив скло квадратної форми завдовжки 10 дециметрів. Обчисли площу скла, перетвори 10 дециметрів у сантиметр і дізнайся площу скла у квадратних сантиметрах. Отже, давайте поглянемо, як це робили. Що зробили спершу? 10 дециметрів помножили на 10 дециметрів, це що вийшло? 100 квадратних дециметрів. Добре. Далі що? Вони взяли дециметри, перетворили в сантиметри, так? То що в нас вийшло? Що 10 дециметрів, це що у нас? 100 сантиметрів. Вони помножили що? Знову на 100 сантиметрів. І в нас що вийшло? 10 тисяч квадратних сантиметрів. Але далі що вони зробили? Сантиметри перетворили в метри. 1 метр скільки має сантиметрів? 100. Тобто що вони взяли? Що? Перетворили. 1 метр помножили на 1 метр. Вийшов що? 1 квадратний метр. Отже, 1 квадратний метр дорівнює що?
100 квадратних дециметрів або дорівнює чому 10 тисяч квадратних сантиметрів. Ось так зробили перетворення. Добре. Отже, зараз виконуємо номер 301. Записуємо номер 301. Є. Читаємо. Дитячу кімнату площею 18 квадратних метрів потрібно застелити килимовим покриттям. Купили два однакові рулони, покриття завдовжки 5 метрів і завширшки 2 метри. Чи достатньо купили килимового покриття? Отже, що в нас є? У нас є дитяча кімната, яка має площу 18 квадратних метрів. Але її потрібно застелити ковриком, так? Хтось купив два однакових рулони, так, цього покриття і завдовжки 5 метрів і завширшки 2 метри. Отже, що нам спочатку потрібно знайти в цій задачі? Яка у нас буде перша? Якщо ми з вами знаємо, що один оцей рулон, так, мав завдовжки 5 метрів і завширшки 2 метри. Що нам потрібно? Ми маємо знайти площу, але маємо вже знайти площу ось цих двох рулонів, так? Бо вони були які? Однакові. Значить, як ми з вами? Ми з вами записуємо S дорівнює, так? Що ми? Ми в дужках пишемо 5 помножити на 2, так? Це ми дізнаємося нашу площу одного рулону, але ми що ще робимо? Множимо на 2. Чому так? Бо коли ми помножимо тільки 5 на 2, так, ось це ми дізнаємося площу одного рулону. А в нас сказано, що купили два однакових рулони, тому ми ще множимо на 2. І це дорівнює. 5 на 2 буде скільки? 10. І 10 на 2 – 20. Значить, скільки купили? Точніше, яка площа цих двох рулонів? 20 в дужках що? Метрів квадратних. І пояснення буде у нас яке? Площа двох рулонів. Записуємо площа двох рулонів. Є. Отже, якщо у нас вийшла площа двох рулонів 20 метрів, 20 квадратних метрів, а дитяча кімната має 18 квадратних метрів, чи можемо сказати, що достатньо купили килимового покриття? Звісно, що так, достатньо, тому що площа двох рулонів 20, так? А кімната має 18 квадратних метрів. Тому що ми можемо, яка буде відповідь? Записуємо відповідь. Чи достатньо купили килимового покриття? Значить, що ми пишемо? Килимового покриття купили достатньо, так? То, килимового покриття, тобто що в нас? Купили достатньо, вони зможуть, так, застелити дитячу кімнату і ще залишиться. Молодці, добре. Переходимо до завдання 304. Будемо з вами розв'язувати рівняння. Отже, пишемо номер 304. Є. Розв'язуємо рівняння. Що в нас пише? Знайди корені рівнянь. Підпиши під кожною цифрою розв'язків рівнянь відповідну букву з таблиці. Ти одержиш дві частини одного слова. Сполучи їх і прочитай, як називається наука про поштові марки. Отже, переписуємо з вами перше рівняння.
64 помножити на 264 відняти х дорівнює 12611. Є. Отже, приступаємо до розв'язання нашого рівняння. Так, спершу ми маємо що зробити? Виконати дію множення. Тому самостійно зараз виконуєте дію множення в стовпчик з боку біля рівняння. Самостійно множите 264 на 64. Так, я зачекаю декілька. Так, зачекаю хвилинку, щоб ви самостійно помножили і з вами перевіримо. Так, множимо самостійно. Добре, отже, і у вас мало вийти, коли ви помножили 16896, так? Коли ви тут помножили, то що ми віднімаємо, далі переписуємо все х, і це дорівнює, так, 12611. Наступне, що ми маємо з вами, знайти ось цей х. Тому що робимо? Х дорівнює, як нам знайти х? Так, ми маємо 16896. Відняти 12611. Отже, і х дорівнює скільки? Самостійно віднімаємо. Так, самостійно. Є, відняли. У вас мало вийти 4285. Отже, що? Ми знайшли корінь рівняння. То якщо ми з вами вже знайшли відповідь, значить, що ми маємо підкреслити. Добре, але тепер в нас пише. Підпиши під кожною цифрою розв'язку рівнянь відповідну букву з таблиці. У нас має вийти тут якась частинка слова, так? В першому рівнянні виходить частинка перша, в другому рівнянні – друга частинка слова. І ми тих два слова докупи і дізнаємося, як називається наука про поштові марки. Тому давайте. Отже, зараз ось тут збоку з вами запишемо, так? У нас є 4, так? Дивимося, під цифрою 4, яка в нас літера? Фи. Значить, записуємо. Фи. 2, яка буква І? Фі. Так, наступне що у нас? 8. Під цифрою 8, яка літера? Л. Під цифрою 5, літера А. Отже, що у нас? Перша частинка слова є фі-ла. Добре, тепер записуємо з вами друге рівняння. Переписуємо, що у нас є? Ігрик. Так, зараз, секунду. Ігрек відняти 1827, закрити дужку, поділити на 190, і це дорівнює 200. Це дорівнює 200. Добре. Коли в нас є таке рівняння, що ми пам'ятаємо, коли в нас є y мінус 1827 в дужках? Що ми маємо зробити? Так, ми це і залишаємо.
Тому записуємо y мінус 1827 дорівнює, так, що у нас є, лишається поділити 190 і 200. Ми що пишемо? 200. Далі що у нас? Ділення виходить після дорівнює, і що тоді ділення? Міняється на протилежний знак. Помножити на 190. Є. Далі що ми пишемо? Y відняти 1827 дорівнює, самостійно множимо. Так? Ми можемо з вами що? Спершу 2 помножити на 19 буде скільки? 38. І 3 нулі записати просто. І в нас що виходить? 38 тисяч. Так? Добре. Далі що ми пишемо? Y дорівнює. Як нам знайти Y? Так, ми маємо що? До 38 тисяч додати що? 1827. І Y дорівнює скільки? 30. Що? 39 тисяч. Так? 30, ой, я перепрошую, 39 тисяч 827. Так? 39 тисяч 827. Є. Ми розв'язали рівняння. І що ми маємо зробити? Відповідь підкреслити. Молодці. Отже, далі ми що? Знову шукаємо другу частинку нашого слова. Отже, в нас є три, то яка буква? Ти. У нас цифра 3, буква ти. Добре. Далі 9 М. 8 у нас є Л. 2 це в нас що є? І. 7 у нас я. Отже, друга частинка у нас вийшла яка? Телія. Отже, коли ми філа плюс телія, у нас вийде яке слово? Філа-те-лі-я. Отже, наука про поштові марки називається філателія. Тобто ті, які займаються з марками, дізнаються щось про них нове, вивчають їх або колекціонують, то така наука називається філателія. Добре, так, сьогодні це все домашнє завдання. Отже, домашнє завдання у вас буде з робочого зошита. Сторінка зараз я вам скажу, яка. Секундочку. Так, сторінка 46. Отже, зі сторінки 46 завдання 1-2. Отже, сторінка 46, завдання 1-2. Це домашнє завдання. Це все. Па-па!